У цей день 1813 року вперше на офіційному прийомі під час інавгурації 4-го президента Сполучених Штатів Америки Джеймса Медісона було подано морозиво. Даний вишуканий десерт дійшов і до наших днів. Наскільки він доступний і чи полюбляють його у нашому місті, дивіться далі у нашому сюжеті. У 19 столітті, щоб спробувати морозиво, потрібно було завітати на банкет чи офіційний прийом. Сьогодні ж достатньо просто зайти до одного з кафе нашого міста. Морозиво є одним з найперших десертів у світі. Згадки про нього датуються ще за 3000 років до нашої ери. Це були заморожені фруктові соки, які рятували від спраги жителів Китаю. У 13 столітті мандрівник Марко Поло привіз морозиво до Європи. Ми вирішили дізнатися, чи люблять смакувати десертом жителі Парятина. Морозиво є одним з найлюбленіших десертів у всьому світі. За статистикою, кожна людина з'їдає 24 кілограми морозива за рік. Чи подобається цей вид десерту жителям Парятинщини? У мене сім'я, діти люблять морозиво, тому ми багато. Ну, в дитинстві робила, звичайно, там яйця, молоко, цукор, масло. Ну, тоді нам смачно було, але зараз воно ж, звичайно, не того рецепту, що повинно бути. Морозиво шкідливе, я його не їм. Це для печінки отрава, сама перша. Кожен його любить. А скільки морозиво ви з'їдаєте за рік? Не знаю. Наверно, кілограма два точно. За рік? Так. Кілограм до 20. Ого, а... ну не знаю. Кілограм 2, 10. Та не кілограм 3. Справжнє вершкове морозиво пломбір родом із Франції і одержало свою назву за місцем походження – Пломбір Лебен. За ціною воно було доступне лише знаті. Сьогодні ж ціна на морозиво у Пирятинському кафе – від 11 до 15 гривень за 100 грамів. Ще легендарний лікар Гіппократ, якого вважають батьком медицини, радив їсти заморожений крем, який поліпшує самопочуття. Отож, смачного!